українська їжа, це багато. Авокадо, якщо що, ми не знаємо, що це. Мама казала, що я красавчик. Стільки слів багато. Твій качок не може багато так повторяти. Стільки багато. Хто ще? Є бажаючі ще пройтись тут пару раз. Заходьте, ми тут. Да? Не звертайте. Ну добре. Добре, да, проходьте тут перед камерою, йдіть. На здоров'я. О, ось так, да. Ще хто? Ще? Пельмені чи вареники? Таким питанням задаються люди, які хочуть швидко повечеряти. Всім привіт! Мене звати Віталій Андрійчук і це програма «Годуй тіло». Як ви вже, напевно, здогадалися, ми сьогодні поговоримо про вечерю. Отож, чому вареники і пельмені не найкращий варіант для вечері? Тому що це досить важка їжа і нашому шлунку на ніч буде її дуже складно перетравити. А чим ж тоді вечеряти? Найкращими варіантами для вечері можуть бути овочі, жири і легкі білки. Що ж, поїхали! Ось це все може бути нашою вечерею. Ви можете на вечерю зробити легкий салат. Я особисто люблю на вечерю шматочок риби, без нічого. Адже головне – втамувати голод. А от фрукти на ніч я не рекомендую, тому що в них багато фруктози, а також цукру. Одним, що може бути з фруктів – це грейпфрут. Знаю людей, які полюбляють йогурти та кефіри на вечір. Це не є зовсім правильно, адже вони підвищують кислотність в нашому шлунку. Якщо маєте проблеми з шлунком, то краще на вечерю з'їсти варений буряк. А з вами був Віталій Андрійчук. Слідкуйте за своїм харчуванням, обирайте правильні продукти. До наступних зустрічей!